Мене звати Марина Лотовченко, я з України, з міста Харкова. Я є чемпіонкою паралімпійських ігор у Токіо 2020. І усі важкі дні для України я хочу допомогти рідному Харківському університету. Я хотіла продати свою золоту медаль, щоб підтримати колектив університету, а саме людей, які там працюють. Це і викладачі, і студенти. І замість того, щоб продавати медалі, мої друзі зголосилися допомогти мені зібрати кошти в GoFundMe і створили саме цю сторінку. Тепер у мене є можливість та шанс зібрати необхідну суму коштів, щоб зберегти медаль для України. Я дуже прошу вас підтримати цю ініціативу і допомогти разом реалізувати даний проєкт, дану ініціативу для того, щоб підтримати український університет. Слава Україні!